Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Так, тепер зараз чия? Хто зараз? Ця пісня прозвучить на голосі вперше. І я запрошую на ринг фаната рок-музики з Херсону Гліба Пархоменка та співака з ресторанів Одеси Володимира Порвайла. Продовжую працювати в ресторанчику, радувати своєю музикою, адже музика допомагає трішки відволіктись від війни. Я хочу, щоб ти надалі була зі мною все моє життя. Це тобі? Виходь за мене. Він там робить пропозицію руки і серця. Ти подивись. Третього лютого я повіз свою наречену знайомити зі своєю мамою. Ми сиділи, вечеряли, планували майбутнє, мріяли, а вже під ранок почули потужні вибухи. Ми пройшли багато випробувань, як і кожен українець. Зараз знаходимось в Одесі, весілля вирішили перенести, бо ми вважаємо, що зараз не час для святкувань. І намагаємось якомога більше зробити задля спільної перемоги. І я хочу показати, як звучить Херсонщина та справжній рок в Україні. Спочатку повномасштабного вторгнення я знаходжусь у Києві. І зараз багато хто з моїх родичів, друзів та близьких людей знаходиться в окупації. Я займаюся благодійними концертами, я виходжу на вулиці Києва і збираю кошти на ЗСУ. Тримаємось разом, Херсон – це Україна. Ми з Глібом хочемо, щоб всі почули, як звучить голос Південної України. Разом ми захистимо нашу свободу. Давайте, хлопці! Слава нашим захисникам, слава нашим воїнам, слава волонтерам. Слава Україні! Хлопці, запаліть цю сцену, дайте драйву на голосі. Добре? Добре. Поїхали. Ребята, я чула, це просто бомба. Клас, зараз буде розрив. Так. Да что было со мной? Где ты теперь на другой полосе? Если можно вместе все, ковылял домой. Недавно вроде бы на работе я, на охоте ты. Спорю с самим собой, чудак, ну давай дружи. Как надо же жить, хлеб жевать, воду пить. Болеть, глотать, дрожи, камень твой же жив. Настроение держать на восьмом этаже. Знать бы хотя бы, где ты, с кем ты. Тепло ли там, я-то на твоей планете. Слать бы себе конверты. Неплохо плыву на плаву. Нет, назад не прошусь. Созвонить не проснусь. С кем встречаешь весну, то приходят во сне. Извини, но я нет, не вернуть этих лет. Вот опять этот бред. Все спокойно, привет. Знай бы хотя бы, где ты, с кем ты. Тепло ли там, я там на твоей планете. Слазь бы тебе конверты. Тебя нету. И не верь в преду, что тебя нету.
зірвали. Гліб Пархоменко. Володимир Порубайло. Класно запалили. Ви сьогодні були справжнім чоловічим дуетом. Дякую. Дякую, Олексій. Взагалі це така молода чоловіча енергія. Наскільки круто, що вони нас заряджають своєю піснею, своїм виконанням. І ця пісня, вона взагалі в виконанні бумбоксом, ну така трошки більш лірична. А вони її зробили в такому рок-виконанні, і мені реально прям хотілося на рок-концерт, не знаю, я прям кайфанула. Ну було круто, ви класно обоє заспівали. З точки зору тембру голосу, якоїсь енергії, мені Гліб сподобався більше. Я кажу відверто, як є, не хочу навіть лукавити, Гліб. Дякую вам, Святослав. Мені дуже приємно це від вас чути. Коротко, зрозуміло, чітко і по-чоловічому. Надя. Ти зробив все, як ми домовлялися. Дякую тобі дуже, Вова. Дякую. Я дуже старався. Так, я знаю. Не виходила одна частина, але ти зробив, як не на жодній репетиції. Дякую. Ой. Гліб, ти впорався. І далі в нокаути я йду з Глібом. Дякую, дуже дякую. Гліб Пархоменко, ми вітаємо тебе. Готуйся до нокаутів. Володимир Порубайло, вартий того, щоб продовжувати участь в нашому шоу. Його залишилося тільки вам вкрасти, в тому числі і команді другого шансу. Так, знову цей момент. Час пішов, 10 секунд. Ой, будь ласка. Потап, ні, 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 ні. Оля, так дивиться. Ну. Десять секунд, час вичерпало. Ой, жах. Давайте поаплодуємо Володимиру. Володимир, крутий був виступ. Дякуємо тобі за участь. Я пропоную давати йому другий шанс. Я думаю, що якраз це та ситуація. Треба брати. Раз, два, три. Ха! Є! Ти врятований! Класно, заспівав. Дякую вам. Дуже дякую. Можна просто обійняти вас. Це так приємно. Другий шанс. Слава Богу, що ви є. Дякую. Красавчик. Дякую вам. Дуже вам дякую. Я прям дуже-дуже радий на цьому небі. Боже, це прекрасно. Ми завжди чекаємо і хочемо побачити, чи насправді людина хоче до нас. Бо в нас всього два місця, і ми так їх тримаємо. Володя, ну от при всьому хвилюванні, яке я зараз бачу, відчуваю ще ближче, ми відчували там, ти реально крутий. І дякую. Ми розуміємо, що робити з тобою далі. І ти точно маєш право звучати в голосі далі. Дуже вам дякую. Володимир Порубайло і команда другого шансу. Андрій і Олександра, дякуємо. Вова, молодець. Молодець, клас. Дуже за нього рада. Він, як ніхто, гідний другого шансу. Ми повинні показати, що цей тиждень, який ми працювали, натхненно, зря не прийшов. Так. Да. Покаже. Давай. Ми вас дуже віримо. Зараз відчули себе в тій ж самій шкірі, як і інші наші колеги-тренера. Я думаю, що наразі ми зробили правильний вибір і подивимося, що нас чекає в наступному бої, бо відчуваю, що будуть дуже сильні учасники. Дивись «Голос країни» о 21.00 на «Київстар ТБ».